Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Рівно тиждень тому ми говорили про те, що готується справді довгоочікувана і десь історична зустріч лідерів двох наддержав – це Сполучених Штатів і Китаю. І рівно тиждень тому в неділю ми говорили про те, що обов'язково будемо за нею стежити і будемо обговорювати її результати. Зараз я пропоную не лише обговорити результати, а підбити певні підсумки. Тому що після зустрічі було чимало вже новин, було чимало коментарів. Зараз ми з вами не також про це поговоримо. Чи ця зустріч чимось може допомогти Україні? І взагалі, що ця зустріч змінює для усього світу? З нами на зв'язку Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України». Пане Артуре, вітаю вас, слава Україні! Доброго дня, героям слава! Пане Артуре, Джо Байден і Сі Цзіньпінь обговорили в тому числі і Україну, і Тайвань, і війну в Газі, і намагалися, знаєте, згладити ось ці гострі кути в своїх відносинах, і вийшли навіть, якщо вони на зустріч йшли, так знаєте, ось цією алейкою з зелені, так більше мовчазна хода була, та? Тобто потім вони вийшли і десь навіть посміхалися і обговорювали цю зустріч. Давайте спершу загальний результат цієї зустрічі. На вашу думку, наскільки це справді історична зустріч і наскільки це така знакова подія? Ну, насамперед варто зазначити, що не так важливо, як вони посміхалися чи говорили, бо у нас часто така, знаєте, багато уваги на дрібниці, які є малозначними. Багато більш суттєво дійсно те, про що вони домовлялися і про що вони говорили, а домовилися вони про встановлення меж конкуренції, як це часто говориться Джо Байден, там на 2024 рік. Це означає, що вони змогли знайти якусь певну межу, рамку, в якій вони будуть існувати і взаємодіяти впродовж наступних місяців, зокрема під час підготовки власне до американської виборчої кампанії, виборчого сезону, бо для Америки це вкрай важливо. Також йдеться не зовсім про окремо Америку чи окремо Китай, а мова про загалом блок, власне, альянс демократії та на чолі з Америкою, та цей автократичний союз на чолі з Китаєм. Тобто, можна сказати, що на цьому моменті є чітке розуміння, що один блок очолюється Штатами, інший – Китаєм. Росії в цьому контексті нема, Росія всього-навсього елемент системи Китаю, китайської, власне, цієї нової імперії. От, і вони встановлюють ту парадигму конфліктів, та в яких вони будуть брати участь або будуть вирішувати їх. Тому я думаю, що для України є певний оптимістичний дзвінок в цьому процесі, але як це буде розгортатися, ми побачимо тільки наступними тижнями або навіть місяцями. А від чого це залежить? Тому що я так розумію, що відбувся такий, знаєте, певний поділ світу між Китаєм і Сполученими Штатами. От позитив для України в чому тут? Ну, я думаю, що для багатьох очевидно, що нема вже такої якоїсь окремої Росії, яка є суб'єктною, є китайська Росія, тобто держава, що повністю підконтрольна інтересам, економіці і фінансам комуністичної партії Китаю. І так само очевидно, що єдина людина на планеті, яка може закінчити російську війну в Україні по дзвінку, це Сі Цзіньпін. Але він цього свідомо не робив від самого початку і навряд робитиме в майбутньому. Інше питання, що якщо Америка і Китай дійшли до згоди з приводу ціни за вирішення певних процесів, проблемних процесів на планеті, то є така вірогідність, що Китай може втрутитися у цей процес, якщо це в межах домовленості з Америкою. І це означає, що певним чином щось може для нас бути прискорено. Інше питання, в якому це буде форматі, тому що навряд це буде саме та історія, про яку говорить уряд України. Це більше про саме китайську візію вирішення власне про проблематики російської. Та? І також, звісно, про те, на що готові піти Сполучені Штати. Угу. А яка китайська візія щодо України? Тому що раніше експерти якраз казали про те, що Китаю вигідна повномасштабна війна Росії з Україною, і він не буде втручатися в це взагалі ніяк, і ніяк не буде впливати на хід війни, і ніяк не буде допомагати Україні. Ну, він не буде власне допомагати, він буде тільки сприяти Росії. Просто Китай перед тим, як їхати до Джо Байдена, максимально підняв ставку. Тобто, по-перше, у нас був візит Путіна за наслідками до Пекіна в межах програми і форуму і програми «Один пояс на шлях», та за результатами якого, власне,
Путін дав зрозуміти, що його майбутнє, зокрема щодо його наступної президентської так званої каденції, воно в руках Китаю. Це один аспект. Інший аспект, що одразу після цього у нас був візит Шойгу на так званий китайський безпековий форум за участі китайської військової еліти, за участі іранців, КНДР, тобто загалом у цих всіх автократичних держав. І після цього Джан Юся, це друга людина після Сі Цзіньпіна у Центральній військовій комісії КНР, та це головний орган мілітарний в Китаї, який стоїть вищим до Міністерством оборони, і, власне, ця людина, вона за повідомленнями медіа відповідає за розробку плану нападу на Тайвань, він прибув до Москви, де Путін і цей Джан Юся домовилися, що Росія і Китай нарощуватимуть дуже сильно співробітництво у сферах технологічно-мілітарної колаборації. Це означає, що Китай надалі передаватиме Росії розробки, технології, можливо, і певну воєнну техніку. Вони, звісно, офіційно обмежилися тематикою космосу, але ж ми розуміємо, що мова далеко не про космос, особливо враховуючи, що Роскосмос, ну, він вже просто став придатком китайської космічної адміністрації. Та? От. То, звісно, що це мова про такий сценарій, де Росія вже захищена економічно, фінансово і політично Китаєм, а далі питання того, як Китай це все ретранслює Америці, і на що, власне, буде готова йти Америка, щоб виводити Китай з цієї орбіти, і яким чином врегульовувати ситуацію. Тут важко говорити. Ймовірно, Китай буде намагатися якихось умов вигідних Росії, вигідних йому, і ймовірно, що Америка буде пропонувати щось навзаєм. Ну, тут, знаєте, я не люблю цю патетику, треба дивитися конкретніше. У нас попереду ще декілька майданчиків великих дипломатичних, де ми будемо розуміти подальшу кон'юнктуру. І це все буде складатися в один такий великий пазл. Але як ви думаєте, чи змусить, наприклад, Китай Сполучені Штати натиснути на нас і говорити про перемовини, наприклад, з Росією, тому що останнім часом якраз тема перемовин, так чи інакше, чи то з російського боку десь висвітлюється, чи то якісь європейські політики і лідери починають говорити, що як і коли сідати за стіл перемовин. Тут Китай може натиснути? Ну, безумовно, що він може натиснути, безумовно, що всі. Давайте будемо відвертими. Усюди говорять про перемовини, не тільки говорять про підтримку України. Бо більше, ну, треба розуміти, що чимало, власне, західних політиків, вони ніколи не відкидали цю опцію. Тому, ймовірно, що Китай буде просувати цей наратив. Можливо, це не буде наратив в межах так званого китайського мирного плану, який є російським мирним планом, тобто тут може бути інший якийсь сценарій. Але це певне узгодження позицій. Чому? Тому що Америці вкрай цікаво спокійно провести 24-й рік і понизити рівень світової напруги, світових конфліктів. Це умовлено тим, що Джо Байден має амбіції перемогти на наступних виборах. В принципі, Україна також небияк зацікавлена, щоб зберіглася саме його адміністрація, продовжується курс. І для нас не було нових викликів, але подивимося, яке слово скаже американський виборець. Але очевидно, що для Америки необхідно знизити напругу, необхідно знизити рівень конфліктів, необхідно певним чином налагодити економічні процеси, щоб боротися з тамтешньою кризою. Тому що чим більше відбувається геополітичних сувів, тим сильніше страждає американський виборець в межах своїх фінансів. І в результаті це погано дається в знаки, власне, електоральній кампанії Джо Байдена. Угу. Дивіться, Сполученим Штатам дуже, дуже важливий зараз ось цей спокій, тим більше напередодні виборів, тим більше, що певна турбулентність є всередині самих Сполучених Штатів. От ви кажете про те, що Китай перед тим, як зустрітися, так, Сі Цзіньпінь, перед тим, як зустрітися, Китай дуже високо підняв ставку. На цій зустрічі, як ви вважаєте, Штати виглядали більш слабкішими, вони були в ролі кого? Ні, Америка не була слабкішою. Варто розуміти, що за два тижні до початку цих процесів, до початку саміту в Сан-Франциско, Америка активізувала свої зусилля для того, щоб віднайти способи, методики, яким чином давити Китай. Тому що КНР впродовж останнього місяця, суттєво, як вже казав, підвищувала градус, вона гуртувала свої автократії, вона чітко показала мапу цієї нової китайської імперії, та? А Америка виглядала так, що вона геть нічого не робить. Але в нас відрядився серйозним, власне, візитом в декілька країн. Державний секретар Блінкен, вона охопила Ізраїль, Палестину, Ірак, Японію, Південну Корею, потім Індію.
місію в Індії, він об'єднався з міністром оборони Остіном, і вони, власне, говорили з прем'єром Моді. Це все було спрямовано на те, щоб оточити Китай альянсами новими, американськими, залучити туди більше країн. Ми побачили наслідки успішності цієї кампанії вже на саміті Сан-Франциско, бо Америка уклала, Америка, Японія, це взагалі ключова партнерка Америки в цьому процесі. Нові оборонні коаліції з Філіппінами, з Малайзією, з Індонезією, це вкрай важливо і погано для Китаю. Тобто Китай опинився в умовах, коли він повністю оточений однодумцями Сполучених Штатів, і в тому числі з військового аспекту. І для Китаю це складна ситуація. З мого боку, він хоче роздмухувати та розпалювати більше конфліктів деінде, скажімо так, на геополітичних кордонах Сполучених Штатів і демократії. А з іншого боку, він сам оточений, не може рухатися, ще й обмежений санкційною політикою США. Це означає, що і Америці, і Китаю доведеться йти на певні поступки. Америка, як я вже сказав, не була слабкою, але вона провела переговори. Для мене це виглядає таким чином, що у кожного геополітичного питання, яке знаходиться в орбіті Америки, є ціна, умовний прейскурант та вирішення того чи іншого питання. Вони розпочали з найперших, найдрібніших кроків, це, хоча з іншого боку вони не такі дрібні, це встановлення міжмілітарних екстрених каналів зв'язку між Пентагоном і НВАК. Це умовно телефон, який має працювати між міністрами оборони обох країн, як це працює між Росією і Штатами з часів Кубинської криси, 62-го року. Раніше таких каналів зв'язку не було. А з іншого боку, вони вирішили фентанілове питання, тому що Китай активно спонсорував поширення вбивчого наркотика в Америку і нічого не робив. До слова, Сі Цзіньпін вкрай цинічно виступав там перед американським бізнесом і співчував померлим американцям від наркотика, який він саме кришував, грубо кажучи. Тепер начебто він припинить ці канали поставок саме наркотичного характеру. Принаймні, так було сказано, ніби будемо стежити за тим, ніби пішли на поступки, принаймні, в питанні фентанілу. Начебто комуністична партія пообіцяла вирішити це питання. Воно дрібне в порівнянні з усією глобальною кон'юнктурою. І далі наступні кроки. Тобто, коли одна зі сторін виконує певну домовленість і розплатиться за виконання чогось, інша сторона приступить до відповідного кроку. Отак це буде відбуватися, а якщо це перевести в практичну площину, то це тижні і місяці. І коли воно дійде до питання російської війни в Україні, оце хороше питання. Ще одне важливе питання, ось так побіжно ми згадували, про що домовили Штати та Китай, і питання, про яке б хотілося більш детально поговорити, це відновлення каналів першого зв'язку, зв'язку між військовими Сполучених Штатів і Китаю. Чого тут очікувати, і от якщо ми говоримо про поступки, про результати, які можуть бути перші результати і коли? Канали міжмілітарного зв'язку – це загалом спосіб превенції більшої кризи. Тобто, умовно, якщо якісь китайські кораблі там з ядерною зброєю почнуть активніше плавати довкола районів Південно-Китайського моря, загрожуючи Америці та її союзникам, то, звісно, що тоді Америка зможе подзвонити в НВАК і запитати, що у вас відбувається, і чітко розуміти ситуацію. Як сказав президент Джо Байден, це не є поступкою, це не є подарунком жодної зі сторін, це винятково спосіб керування кризами і, власне, відповідального управління, відповідального адміністрування таких двох великих сил, якими є Китай та Сполучені Штати. На цьому і все. Тут не варто очікувати чогось більшого, бо було багато прогнозів, що от зараз відновляться їхні серйозні міжмілітарні контакти, буде якась там співпраця або будуть навчання. Ні, це все не передбачає. Це винятково кризовий телефон, щоб почути у відповідь, що ми там розпочинаємо війну, наприклад, або ми починаємо вторгнення. От для цього це зроблено. Про війну чи вторгнення так само десь там, це не війна і вторгнення, та питання Тайваню також піднімалося, і Китай сказав, що війною це не варто вирішувати, але все ж таки він сподівається на вирішення цього питання десь дипломатичним шляхом. Чи варто тут вірити Китаю, і чи повірили Китаю Сполучені Штати? Ні, в жодному разі не можна вірити Китаю. Взагалі, довіряти Китаю – це ще гірше, ніж довіряти Росії, тому що це країна – тотальний брехун, історично тотальний брехун. Тому, безумовно, що Китай не змінює своїх цілей. Просто Сі Цзіньпін вимагав від Джо Байдена –
прийняти мирне об'єднання Китаю з Тайванем, країною, незалежною країною, яка ніколи в історії не входила до складу КНР. Джо Байден сказав, що цього не буде. Він сказав, що Америка є послідовною в виконанні своїх обов'язків перед Тайванем, згідно з окремим законодавством, що встановлює курс відносин і порядок відносин між Вашингтоном і Тайбеєм. І загалом він покладається на тайванський народ у визначенні свого майбутнього. Мова про прийдешні парламентські і президентські вибори, призначені у Тайвані на 13 січня 2024 року. Там багато нині процесів відбувається. Там напередодні зустрічі Байдена і Сі, дві ключові опозиційні партії Гоміндан та ТПП, начебто об'єдналися в єдину команду, але в результаті сьогодні стало відомо, що їхня коаліція вже розвалилася, вони будуть йти окремо, тобто нині правляча демократична прогресивна партія, яка є вкрай проамериканською і вкрай проукраїнською, зберігає найкращі позиції, ймовірно, ми будемо мати Вільяма Лая як наступного президента Тайваню. Ну, зичимо йому, звісно, величезної удачі в цьому процесі і будемо дивитися. Але якби сталося таке, що ТПП і Гоміндан об'єдналися б в єдину прокитайську силу, в ДПП було б менше шансів на перемогу. І це певним би чином понизу, можливо, би превентувало китайське вторгнення. Тому що, ну, якщо простою мовою пояснювати для українців, це якби ОПЗЖ прийшла до влади. Тобто, тому що Гоміндан це вже є нині, незважаючи на їхню історію, нині це тамтешній ОПЗЖ. І їхній кандидат – це головний, власне, такий друг Китаю, який тільки може, який хоче будувати нові партнерства з КНР. Ну, невідомо, чи вони відмовляться, чи ні, але тут якраз треба слідкувати наступними місяцями, як воно все буде розгортатися. Артуре, ну і, звісно, на завершення не можу не згадати і не запитати про диктатора, про те, як президент Сполучених Штатів назвав все ж таки Сі Цзіньпіня диктатором. Ось, чи не перекреслив ось цей напівжарт, чи жарт, чи... Тому що він сказав ніби з посмішкою, та, але в той самий час ми всі розуміємо, що Сі Цзіньпін це справді диктатор. Чи він не перекреслив усю цю зустріч? Ні, не перекреслився, просто Джо Байден, звісно, був вимушений чітко це вимовити, цього вимукали і республіканці, і частина демократів, і це є, по суті, правда. Ну, він дуже м'яко сказав, він всього-навсього назвав його диктатором. Ну, для Китаю, всього-навсього, але два рази, Артуре. Ну, безумовно, але цього, звісно, замало. Безумовно, там є більше, що сказати. Я певен, що президент Джо Байден не скупиться на слова оф-рекорд. Але що стосується цієї заяви, то варто зрозуміти, що насправді Китай влаштовує істерію тільки тоді, коли в нього є мотивації влаштовувати. Коли ж вони погодили ці межі конкуренції, і Китай отримає або жадає отримати певні бенефіції, він просто закриє очі на цю заяву і нічого не буде заявляти. У нас був коротенький коментар у цієї Мао Нін, та китайської речниці МЗС, яка сказала, що такі заяви неприпустимі. Все. Ну, власне, і все. У нас Asian UK передає, що загалом китайці отримали тимчасові рознарядки та змінити риторику, говорити про дипломатію, не про війну. Ну, подивимося, як довго це триватиме. Загалом вже вся система китайської пропаганди вкрай нагадує Росію та її пропагандистів. Ну, ще невідомо, хто в кого вчився. Тут абсолютно правда. А, власне, чи стежили ви за тим, яку оцінки дали саме китайські ЗМІ ось ці зустрічі? Ну, кажу ж, вони отримали рознарядку. Писати, що все добре, Сі Цзіньпін працює, Америка має повчитися, власне, історії, там, зробити висновки, показати жест доброї волі. Ну, от уявіть собі, якби там в Росії пройшла рознарядка, понизити напругу в риториці. Ну, от, власне, так і відреагували. Так, ну і це ми час від часу помічаємо. Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Артур Харитонов, президент громадської організації Ліберально-демократична ліга України. Ну, тут справді, знаєте, будемо стежити, як далі будуть розвиватися ці відносини, на які поступки підуть Сполучені Штати, на які поступки піде Китай, чи він піде. Ну, і для нас, звичайно, цікаво, коли Китай вирішить, що Росія має програти. Коли цей момент на стане. Ну, але ми будемо його дуже сильно чекати, але не зупинятися ні на мить. Тому я, до речі, вам нагадую, що маленьких донатів не буває, треба допомогти нам в першу чергу, дрони потрібні нам, машини потрібні нам, тому візьміть зараз, задонатьте. Зараз так само інформаційна пауза, після чого повертаємося, якраз поговоримо про те, що зараз відбувається на фронті.